91-й театральний сезон актори Хмельницького обласного академічного музично-драматичного театру імені Михайла Старицького завершують прем'єрою. Це п'єса драматургині української сучасної Наталки Ворожбит у постановці чернігівського режисера Дмитра Бєднікова, який зараз працює у Хмельницькому театрі. Зветься п'єса «Вій 2.0», тобто це оновлена версія Гоголевського «Вія». «Вій 2.0» – документальна драма, комедійно-детективна історія, як двоє французьких студентів приїхали в українське село, потрапили на весілля, що закінчилося загадковою смертю нареченої, та з'ясовуючи непричетні до цього потойбічні сили, розповідає режисер-постановник Дмитро Бєдніков. Перетинається сучасне і минуле, реальне та містичне, гумор, проблеми якісь, без яких, про які не можна говорити без сліз. Ця п'єса закохує в себе. За його словами, до прем'єри готувалися впродовж 2 місяців. Дмитро розповідає, з колективом Хмельницького театру у нього цілковите порозуміння. Цей колектив дуже потужний, він дуже гнучкий, він дуже швидко може зробити тут справитися з тою чи іншою режисерською задачею. У ролі сільського парубка Колі актор Ярослав Кузик. Я граю такого сільського хлопця з української глибинки, з Полтавщини. Хотілося цим персонажам передати деякі навіть не негативні риси. Всі ми живі люди. У ролі сільської дівчини Дреньки акторка Катерина Кучеєва. Виконавець ролі каже, не одразу полюбила свою героїню, бо вони з Дренькою протилежні особистості. Я дуже полюбляю цього персонажа. Він мені до вподоби, тому що чим складніше є персонаж, якого ти граєш, тим ти більше як людина, як актор ти розвиваєшся. За 91-й театральний сезон, який розпочався в серпні минулого року, актори театру Старицького поставили 4 прем'єри, розповідає керівниця літературно-драматургічної частини Марина Бортник-Голивата. За її словами, це вдвічі менше, ніж у мирний та безковідний час. Однак, каже, актори працювали під час карантину і працюють зараз під час війни. Цей сезон був суцільним сюрпризом і здебільшого негативним сюрпризом. Намагаємось якось підтримувати і акторів в стимулі, щось робити, щось творити. Звичайно, ми віримо в те, що все буде добре, ми віримо у Збройні Сили України, ми допомагаємо постійно, долучаємось, театр збирає благодійну допомогу. Прем'єра п'єси «Вій 2.0» та закриття театрального сезону відбудеться 13-14 липня. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.